Isso, cara, сладкий. Не, не, не. Не купив. Мас і перевище зуміла. Це все. Тому було. Дивіться, вони вам тут і бачать. Тут тесто, знаєш. Ось тесто. Тут не можемо бачити. Так, мама ще маку ту страну і да. Mm. Нічеш нікад відео? Не, не, да се лако близо. І се затвара окице близо, знаєш, воно баш уживанція. Єсно, да, сад іде према желудцу, па пиєм і осе се. Добре, то е доста.